На Донеччині в Мирнограді на уроці фізкультури помер п'ятикласник. Це сталося напередодні. Хлопчику було 11 років. Він мав інвалідність, проте лікарі дозволили йому займатися легкою атлетикою. Коли школяру стало зле, вчитель викликав швидку. Медики намагалися реанімувати дитину, однак врятувати життя їм не вдалося. Тіло доправили до Мирноградської центральної міської лікарні. Також встановлено, що у хлопчика було діагностовано тяжке захворювання, це злоякісна феррохроматозома третьої категорії. Іншими словами, це рак. Про остаточну причину смерті можна буде говорити лише після проведення судово-медичної експертизи. Опитали вчителя фізкультури, який дав пояснення, що учень школи перебуває на індивідуальному навчанні, так як хлопчик має проблеми зі здоров'ям і має статус інваліда дитинства, але у нього була довідка, що він може займатися легкою атлетикою.